Скажемо слава Богу. Навіки слава. Вчора Тимофій говорив, що про те, як непослух батькам, про гріх. І так трошки перекликається про те, що я хотів говорити. Я згадав би собі, як був дитиною. Можливо, ви теж згадаєте. Комусь це зовсім легко, так як мені зовсім недавно. Хтось набагато давніше був дитиною. І згадуєш, що було, що розділяло вас з вашим татом чи мамою? Пам'ятаєте? Не те. Що вас фактично розділяло з батьками? Знову не те. Мене зазвичай з батьками розділяло те, коли я їх не послухав або зробив якусь шкоду. Тоді я не дуже додому не хотів іти. Коли, скажімо, побив вікно. Хто таке робив? Ви швидко йшли додому, до тата? Тато, обніми мене, я вікно розбив. Не було такого. Коли людина зробила гріх, вона йде до Бога: Боже, ось я такий хороший. Напевно, зовсім ніколи. Якщо йде, то йде з такою опущеною головою. Я пам'ятаю, коли спригнув з забора, попав в гарячий вогонь. І, мабуть, тиждень мама не признавався. Вже коли мама побачила, що з ногою, ой-ой-ой, ну, слава Богу, ні шрамів, нічого не залишилося. Коли людина грішить перед Богом, і мені згадується історія з Каїном, вже Бог до нього стукає, тебе там при дверях щось лежить. Каїн, що там є? Читаємо Євреїв, 4 розділ, 12 вірш і 13. Послання до Євреїв, 4 розділ, 12-13 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча босічного. Походить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і подібне, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Нам вдома батьки робили певні правила. І ці правила, до речі, вони йшли нам на добро. По заборах не лазити, цілі штани, і ми цілі не подряпані. Не їсти там рано яблук, бо зелені яблука не корисні. Скажемо, там не йти до сусіда, бо ж шкоду зробимо. І багато таких до води не пускали. Багато обмежень. І інколи вони нам здають такими, не дуже хорошими. Я думаю, що ви пам'ятаєте. І на фоні цього, до речі, в підлітковому віку багато дітей думають, що я розумніший від батьків. Я мудріший. Як же ж так? Там яблук зелених не їсти. Чи ще щось подібне. З часом розумієш, що ті всі правила були на добро. І, можливо, навіть там не в дитинстві, а вже зараз сказати батькам, якщо вони ще є, дякую, що ваші правила, вони берегли мене. Бог нам дав правила, також Слово Боже. І ми читаємо, що воно проходить воно аж до поділу душі духа, суглобів та мозгів і спосібне судити думки та наміри серця. Воно судить наші наміри та думки серця. І 13-й вірш, на якому хочу зробити більший акцент. І немає створіння, тобто немає жодної людини, жодної немає, щоб сховалось перед ним. Перед батьками ми ховалися. Мене тиждень вдалося ховатися. Можливо, в когось більше, а можливо, деякі проступки наші ми і змогли від батьків і сховати. До сих пір. Але перед Богом, перед Словом, і нема створіння, щоб сховалось перед ним. Але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Колись таку чув ілюстрацію, що, каже, один говорить, що прийдемо перед Бога, він буде нас судити. І така думка, каже, напевно, тебе не буде Бог судити. Як так? Буде судити його слово. Ти читав, чув, тобі проповідувалось, і коли ти прийдеш перед Богом, воно тебе просто прийде в пам'яті. Слово Боже, що ти мав робити і не зробив, і ти зразу ж сам себе осудиш. Я не такий. Я не підходжу до тих Божих еталонів, до Божих правил, які ось написані, про які я чув. І ми деколи бачу пару таких картин, що Бог такий грізний, можна сказати, не злий, але такий грізний, і скаже: ти грішнику туди. А якщо людина прийде, і Слово Боже
автоматично його осудить, і людина сама зрозуміє, я думаю, без ніяких там спорів, що недостойна. І Слово Боже тут нас, воно відкриває нам. Коли ми читаємо приповісті Соломона, 18 розділ, 10 вірш, читаємо такі слова. Приповісті Соломона, 18 розділ, 10 вірш. Господнє ім'я – сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. Перед цим ми говорили, що буває, що людина ховається подібно від батьків, подібно ховається від Бога. А Соломон пише, Господнє ім'я – сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. Якось виходить, ну, якийсь парадокс. Соломон каже, що ми в Бозі маємо ховатися і бути безпечним. А виходить інколи, що ховаємося не в Бозі, а ховаємося від Бога. І чому так виникає? Ми вже говорили. Дуже часто людина сама хитрує, щось там видумовує. В зв'язку з цим вона робить якісь переступи або провини, і вона починає ховатися від Бога. Коли ми можемо відкрити тільки один приклад, як люди чому ховалися, це книга «Буття» про Адама, «Буття» 3 розділ, 8-10 вірш. Книга «Буття», 3 розділ, з 8 по 10 вірш. «І почули вони голос, це Адам і Єва, голос Господа Бога, що по раю ходив, як повів я денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? І той відповів, почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Трошки він неправду сказав. Треба б правильніше, напевно, щоб сказав, бо не послухав я тебе і сховався. Насправді ж гріх і переступ, які він вчинив, не послухав пряму заповідь Божу і почав ховатися від Божого лиця. Я б хотів би, щоб ми не ховалися від Бога. Щоб ми, він для нас не був грізним суддією і не був тим, хто... Я хотів би, щоб для нас він був тою башнею, в яку ми ховалися. Тою башнею, де ми знаходили спокій, ту башню, де ми знаходили б мир. І, можливо, життя, воно там кипить. Можливо, звідти якісь стріли прилітають. Але... Ми в башні. Для того, щоб не ховатися від Бога, потрібно, напевно, перше за все досліджувати і перебувати в Слові Божому. І жити, і виконувати так, як Бог заповідав. І пильнувати, щоб наше життя, воно, так як Адама, не розділяло з Богом, а щоб наше життя, навпаки, нас приближало до Бога. Ми будемо закінчувати зібрання. Будемо молитися. За нужду запису? Також, якщо є в когось потреби, заявіть, церква підтримує вас, буде разом з вами вашу потребу приносити перед Боже лицем.